Чернівчан знайомитимуть із вишитою сорочкою. До дня вишиванки в нашому місті проведуть майстер-класи, розповідатимуть про традиції вишивання, а також покажуть найстаріші сорочки. Громадські активісти і народні майстрині об'єдналися, аби розповісти про орнаменти на вишиванках. Вишиванка сьогодні є чи не у кожного українця. Вишиті орнаменти і символи нашої держави запозичують світові модні бренди. Проте не завжди той, хто одягає національну сорочку, знає її сакральний зміст. Кожен стіжок на ній – маленький крок до великої вишивки. За кожним візерунком – таємниця. До дня вишиванки ці секрети розкриють найталановитіші майстрині Буковини. Вже вдруге за ініціативи Асоціації готельєрів відбудеться акція «Знайомство з вишиванкою». Будуть представлені вишиті сорочки ще десь приблизно 19-20 століття. Можна буде ознайомитись з різними техніками вишивання. Будуть присутні самі вишивальниці та вишивальники, які розкажуть про старовинні орнаменти. Показ вишиванок відбудеться на території готелю «Буковина». Тому не лише чернівчани, а й гості міста познайомляться з старовинними національними сорочками, а також із сучасними і модними. Вона має бути і буде цікавою саме для гостей міста. Вони зможуть приїхати, дізнатись про вишиту сорочку, придбати її, розпитати. Адже ви знаєте, що день вишиванки розпочався саме з Чернівців. Сорочку з цієї акції передадуть новонародженому українцю на Сході. Познайомитися з вишивкою, спробувати вишити щось самим і придбати ту найкращу національну сорочку чернівчани і гості міста можуть напередодні Всеукраїнського дня вишиванки 14 травня о 12-й годині. Юлія Задорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.